Вітаю вас, чудові прекрасні люди, ми продовжуємо грати Age of Mythology Retold, чудове переведення іграшки 2002 року випуску. Так, у нас тут сьогодні місія 22, північ називається, і ми будемо її проходити. Так як часу знов я хотів поважче поставити, давайте спробуємо на харді, я не знаю. Блін, чи не варто? Ні, давайте наступну. Сьогодні у мене мало часу, дійсно мало. Я боюся, що я її не пройду. На харді. Бо я такий собі гравець. Але якщо ви, до речі, хочете український переклад субтитрів і озвучення українське, під відео є посиланнячко на Steam від Стояти Тім, де ви можете завантажити оцей ось прикольчик української грати в цього українською мовою. Тому, друзі, ми сьогодні продовжуємо. Не забувайте також підписуватись на канал, ставити вподобайки, писати коментарі. Це дуже допомагає в просуванні відео. А ми продовжуємо проходити. На північ. Отже, ми відправилися до нордів минулі серії. Принаймні, тепер зрозуміло, куди прямує Гаргаренсис. Такий невеличкий перевал, повтор. Це перевал, що ми шукали. За ним Мідгард. Сподіваюся, у Мідгарді буде тепліше. Північ сповнена заплутаних речей, загадкових текстів і болючих очей. І всі мертві, всі в невинності, гніві і здивуванні. От він якийсь амах, якийсь скажений. Та й циклоп. Лавина розділила наших людей. Насамперед нам треба воз'єднати війська. Щоб вийти звідси живими, нам знадобиться будь-яка допомога. Леє, не! Цей перевал заселений вовками. Ми повинні бути обережними. Вони з'являються переважно вночі. Чуваки. Це що в нас? Go to... Господи. А міський центр де нам побудувати? Так, я бачу міський центр один. Каю і хайак. Тут у нас що? Да, блін. Що це за пантери? Що тут відбувається, дістали? Так, я бачу ще один міський центр, але у нас немає грошей на нього. Та що тут, господи? Вже навіть взагалі не пам'ятаю кампанію за нордів, якщо чесно. Ну, ми можемо тут дерево добувати, мені здається. Hver þar? Timbursveit? Tilbú. Satt, já, satt. А ці що можуть? Ну, не можуть. Я удалив чуваків, нормально. Щось йде не по плану в нас. Храми на кшталт цього, джерела чудовиську цьому перевалі. Потрібно зруйнувати їх усіх. Що це? Ой, так, делет, ні, не можна натискати. Будиночок. Я не зовсім, блін. Тут можна і селян, дивіться, і гномів. Гноми... Що це таке? Тут ще одні у нас люди є. Мабуть, ходімо сюди. Скіпан. Єрвіл.
Храм нам потрібно, це точно. Нам потрібно побудувати храм. Так, гноми. Будуйте повозку. Нам треба зруйнувати три храми. Так, у нас ще є один центр тут. Ох, як важко. Tilbúin. Skip. Já. Tilbú. Samþykkt. Взагалі знищили людей. Tilbúin. Brjótsveit. Tilbúin. Це військові, так? Tilbúin. Переходимо у друге століття. В епоху. Що у нас тут? Форсеті і Фрея є. Форсеті і Фрея. Значить, у Форсеті хто? Кавалерія. Тут кавалерія, тут тролі, броня. Давайте в Форсеті підемо. Тролі мені подобаються. Тролі, чому б ні? Так. Я дивлюсь тут багато. Нам би з'їсти оцього. А чому ви не добуваєте кабана? Блін, дістали. Що у нас по населенню? 47-70. Треба більше на їжу. Так, спробувати, може, побити оцей храм? Взяти оцих чоловічків гарних з цієї сторони. А, ми сюди не підійдемо, треба обходити якось. Трошки незвично мені цими нордами грати. Що ж це за чудовиська? Ейнгерії, душі найвеличніших воїнів, ми приречені. Що таке? Фере сам яу, є сам яу, є яу, сат яу, є самфект. Тіл орестес лаг, тіл яу, є сам яг ві. Яу, сам, самфект, є ві. Фере та яу. Скіп, акра. Блін, чортові вовки. Сам є сам яу, сат яу, є ві. Ааа, вовки нападають. Яу. Til orðuslag. Hvíti. Hver er þar? Можемо тут повозочку побудувати. Так. Це у нас військовий чи хто? Та бийте її, господи. Tilbúin. Ну, блін, тут у мене взагалі всіх побили. Скіпа? Veiðimaður. Já, hver er það? Veiðimaður. Треба більше людей на їжу. Так, а тут у мене людинка, ну звісно, тут живуть якісь здоровезні чортові вовки, які мене б'ють. А, ви прорвалися. Ну раз вони прорвалися, може і ти сюди прорвешся? Та бити їх. Якісь у нас круті чуваки тут мешкають. Скіпан, вейди мадер. Так, ось все, у нас є троль. А це хто? Кресір-герой. Давай трошечки їх також випустимо. А тут ще є берсерки. Давай ще й берсерків випустимо. Що в нас? Там людина не дійшла. Її вбили. Герой наче непогано справляється з цими чуваками.
Блін, вони постійно призивають цих тіпів. Треба контролювати. Так, давайте пошлемо цих людей сюди. Ось. А ну, чуваки, допоможіть цим хлопцям. Що у нас по населенню? Ще можна випускати людей. Скіпа. Як ви? Яу. Чуваки не можуть тут пробитися. Так, ну один храм ми наче знищили, правильно? У них тут нічого цікавого нема, навіть... допоможіть їм. Не можуть розбити цей... Яу? Серйозно, ви не можете міський центр будувати? А чого? Мабуть, тільки гноми можуть його будувати. І гноми не можуть. Я не розумію, чому я не можу міський центр побудувати? Чи його ці берсерки мають будувати? А, берсерки мають будувати, господи. Будемо розбиратися разом. Так, побудуйте поки що склад. Це мені єдине, що подобається, що тут можна... Так, ну сюди треба одну людину все ж таки відправити. Гноми, ідіть, добувайте золото. А їх можна в берсерків? Go to berserk. Ну, go. І що ми можемо ще побудувати? Так, нам же ж треба казарми, це прямо обов'язково. Можуть будувати всі. Казарми. Ринок знадобиться. Dwarf Armory. Прекрасно прям. А це що? Це типу битися, так? Ну, в них і не так вже багато. Так, розбираємось. Green Hall. Я його наче не будував, Green Hall. За Green Hall такий. Етімос. Тельпойн. Як ви? Тельпойн? Корюцвей. Ой-ой-ой-ой-ой. Ферерфар. Сат. Самфер. Сат. На нас тут нападають. А тут я бачу ще один цей. Саунд-центр. Давайте дварф у цей арморі зробимо. Що у нас? Ага, тут кінота. Скіпан. Єг вса. Скіпан. Корюцвей. Хельпсам. Яу. Яу. Єг ви. Са. Почекайте, а я тут бачу якийсь артефакт. Яу. Блін, ну серйозно. Прийшов вовк і побив моїх селян. Нормально. Жесть якась. Так, віднеси цей сюди. Що таке, хлопці? Давайте на дерево.
нас з їжею проблеми. Так, а ми городи, ми ж можемо городи будувати. Яу. Скіпан? Кільбуен, самдик? Кінота, барак, ця хто? Господи, чого в них так опасно? Тут якісь ці велетні, дивіться. Куди він іде? Це їхній розвідник? Яка цікава місія? Скіп, яу. Яу. Сам'яу. Ого. Яу. Мені здається, треба ще одного героя послати. Етмос. Щось нас. Щось нас атакують. Велетнями. Але ми можемо вежі побудувати, правильно? Так. Чи я нічого не розумію? Давайте броню цю форсеті зробимо, потім що? Гном може... І щити вивчимо. Поки що все. Можна ще у цей центр захопити. Квердар. Самфект. Будуємо городи. Херсірів у цих, вони як герої, в них, я так розумію. Так, тут дуже багато міських центрів. Тут би також побудувати казарми якісь. Вони би нам не завадили. Якась тут величезна карта, якщо чесно. Так, друже, іди. П'ять людей на їжі, чотири людини на дереві, 13 на золоті, серйозно, може не треба стільки. Нам треба більше людей. Розвідуємо територію. Так, а скільки вдругу 800 м'яса треба зібрати? У нас з м'ясом проблеми. Ти якось розвідувати, я не знаю. Приблизно ми... Скіпан? Так. Нам треба побудувати. Євель. Це у нас... списи. Я не знаю, але я не бачу... Ага. Там велетні. Цей прикол треба робити.
Самдикт. Ну, серйозно. Блін. Чому тут так небезпечно? У них тут якісь вовки. Що тільки тут немає? Тут у нас є невеличка армія. Давай ще тролів зробимо, я не знаю. Та ну ти подивись. Це якась жесть. У мене тупо війська з'їли вовки оці їхні. Що ж так складно, а? Так, кавалерія, проти... Господи, проти чого вони? Hver er þar? Tilbúin. Skipan? Samþykk, já. Satt. Ég vil. Tilbúin, timbursveit. Добавляємо людей на їжу. Tilbú. Так, не підолюб гра. Скіпан, са, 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 єг ві, са. Тіл, є, са, сам. Робимо тут війська. Треба ще людей. Skipan, timbursveit. Тут ще м'ясо є. Чи навіщо воно нам, і я в городи пішов? Що таке? У мене ліміт. Тоді збираємо їжу. Ну і йдемо, мабуть, цією групою зачищати. Бийте його! Значить, тут велетні. Нам треба зруйнувати три енемі храми. Три чужі храми. Я пропоную не спішити. Дивіться, тут постійно вовки нападають. Всяке гімно. Дуже небезпечно у нордів. Норманів. Скандинавів. Ого. Дивіться, що тут твориться. Я дивлюсь, тролі кидають каміння. Можна побудувати багато таун-центрів, ну, ще два. Аж ще два. Можемо побудувати базу. Тут би ще херсирів додати. Ой, цих хлопців. Може, в нас ліміт підвищиться? Скіпан. Тут у нас закінчилось золото. І знаєте що? Золото, в принципі, 6.
Рубайте дерево. Ого. До речі, в новому патчі ратуші тепер болячіще б'ють. А, що в нас? 97-110. Давайте тут ще один храм зроблю. Хоча, блін, треба переходити, а я храми будую. Можна тепер сюди ставити, мабуть. Покращимо кіноту. Будемо всіх робити. Так, що у нас тут по військам? А гноми можуть городи буду? Можуть. Але навіщо? Можуть, але навіщо? Давай, будуємо ще один міський центр. Там ми перекрили дорогу. Ще тут будемо перекривати. Я бачу тут багато м'яса. Будуємо телегу. Зараз будемо м'ясо добувати, бо в нас їжу... Ой-ой-ой. Так, людей. Та ви дістали, реально. Треба сюди кілька героїв, бо ми тут не витягнемо. Пірона добавити в це поселення. Блін, поламали все. Це просто, я не знаю, це огидно з їхньої сторони. Нічого, ми додамо сюди Хірона. Так, тут люди побудувалися. Можна додати ще кілька людей на м'ясо. У нас з їжею проблеми, треба налагодити це все діло. У нас є тут взагалі якийсь в них амбар чи що? Тильбуін? Бейдемадур? Давайте тролів покращимо. Це ми храм побудували. Що у нас по золоту? 5 людей. Зараз треба було б ще на золото додати трошечки людей. А, і ринок я хотів би побудувати. Чудово, що в них можуть будувати всі солдати. Леже, не. Яу, са, якби. А, в нас все, ліміт. Блін. Тиль, са, якби. Ну, ліміт, то ліміт. Яу, якби. Яу, са, сат. Яу, са, яу, са, яу, сат. Ми можемо на ринку обміняти, купити м'ясо, прийти в епоху. Так. Брагі і Скаді. Фокус на кого? На топори, я так зрозумів. А тут у нас... Не розумію я. На списи, напевно. Так, вогняні мечі не є. Це у нас. Зате тут вогняні велетні. Давайте візьмемо Скаді.
Так, переходимо в епоху. Спробуємо ці храми побити зараз. Двома цими групами зайдемо в пил. Ну як в пил? Ну, щоб нас не атакували. Я не думаю, що їх тут багато буде біля храму. Відійдіть трошечки. Півнюк. Що я вам хочу сказати? Гра дуже прикольна. Доволі весела. Та бийте велетня. Гноми дуже багато золота добувають. 5, в принципі, достатньо. Бачите, скільки золота. Нам треба побудувати... Господи, треба ж слідкувати за всім цим ділом. Знову велетні. Нам просто треба зруйнувати три храми. Але спочатку треба казарми ще зруйнувати, я так дивлюся. Велетін підтікає, хай тікає. Ой-ой-ой. Так, ми можемо тут хилитись. Давайте бити, хлопці, їх. Ми можемо прямо тут побудувати фортецю. Але який в цьому сенс? Знову призиваються гіганти. Ми з ними справимось, я думаю. Ну, в грі треба дуже швидко клацати, збирати. Треба тримати в умі оці всі цифри, кого куди посилаєш. Швиденько через гарячі клавіші обираєш, ставиш, розбудовуєшся, але я так не люблю і не хочу. Це який тоді кайф? Ну, в принципі, якщо ти багато граєш і граєш в мультиплеєр, то тобі буде, в принципі, кайф це все робити швидко, але мені здається, для першого разу. Ну, на харді можна проходити, але ви будете психувати, якщо ніколи в неї не грала, а особливо, якщо ви ніколи не грали в одну з ігор Age. Бо вони доволі складенькі. Так, олень. Бийте оленя. Байрактар каже. Давайте велетні візьмемо кілька. У нас тут щось випускали, іди сюди. Боже, а окіноти у них у нордів багато. Герой, конник. Жесть. Їх просто по кіноті. Ми тут побудуємо, знаєте що? Ми тут з вами збудуємо... Фортецю. Замок. Я би кентавром побігав ще тут, подорозвідував, що тут відбувається тут ще на карті. Може, можливо, тут щось цікавеньке є. Велетні, не підході. Так, друже, давай, добувай. Єдине, що я би ще будинки, мабуть, добавив. По максимуму. Я не знаю, кавалерії багато. Зараз ми спробуємо всіх призовемо кавалерістів. Давайте їх кудись сюди. Такого ми бачили, ось цього і ось цього. Треба ще призвати, глянути. Що то за кавалерія така? Так, треба не забувати все ж таки броню робити і всю фігню.
На солдатів також. Як зрозумів, це хлопці, які метають топорики. Та й цих можна покращити. Чому б і ні насправді? Можна ще й оце покращити. Чому б і ні насправді? Тут ми можемо... Так, а на нас вже тут вовки нападають тим часом. З цієї сторони. Ось я бачу вже артефакт. Що він дає? Хлопче, ти можеш взяти артефакт? Віднеси його в храм. Що він дає? Герої регенерують хітпоінти, коли б'ють юнітів ворожих, я так зрозумів. Хиляються... Та, господи! 10%. Речі, я зрозумів. Вони просто хиляться, коли беруться. Це чудово. Нормани, до речі, вони генерують свої штукенці. Так. Хлопці. І знаєте, що я думаю? Нам треба тут побудувати взагалі-то також фортецю. Що цікаво, що, наприклад, в другій епохі імперії... Так, це ще покращимо. Давай, мабуть, ще городи. Гномів на городи. Кого ми тут можемо призвати? Так, це хто? Медіум Хускарл. Давай спробуємо. Хускарлів нам ще не вистачає, це хто? Ой. А, це тарани. Це осадка, тарани. Зрозумів. Так, що я розповідав за? Я бачу, тут багато тваринок мешкає. В принципі, карта доволі... Так, чуваки. Що в нас по їжі? Де в нас тут їжа? Я бачу ось тут багато. Переїжджайте сюди. До цих оленів. Зараз будете оленів мені добувати. Все також зрозуміло. От сходи ще сюди. Героном на розвідці. Ой-ой-ой! Ой-ой-ой! Чуваки, допоможіть! Блін, жесть! Вперед! Да. Що ти тут? Побудував всі будинки? Будинки ми на максимум побудували. Їжа 9, золото 12. Що в нас? Господи, багато юніт. Проти х'юманів. Так, це їх проти кого? Проти міфічних юнітів. Це зрозуміло. Проти солдатів і інженерки оцей. Чудово. Він нам не потрібен, в принципі. Ну, міфіки, вони, звісно, проти всіх людських юнітів. У нас тут якісь білі ведмеді. Скіп, як би. Яу, сапсат. Скіп, шайкіл, яу. А ці проти кого?
я не розумію. Я як би сад. Добавимо трохи осадки. Хоча в мене ж... А, в мене ще є, можна призивати людей. Давай ще велетнів візьмемо. Списи, велетні. Нас є всі. Треба досліджувати територію. Так, ну тут чудово, тут... я думаю, ось тут десь артефакт. Якийсь там... священні ка... ці камені. Що у нас тут? Три гноми, господи. Гноми. Гномів нагороди. Так, а тут артефакт, господи, чого я його не забрав? Що цікаво. Хлопче, а ну візьми артефакт і віднеси його у наш храм. Велетнів наробили. Яу, сам я єрвіл. Сам я єрвіл. Мабуть, артефакт стоїть. По-любому тут артефакт. Так, артефакт. Забери, но артефакт і віднеси також у цей храм його. Проводимо розвідку. Я щось вже багато граю. Цю місію. Що тут на горі? Цікаво. Вже починається їхня фортеця, якби. Що не може мене не радувати. Мабуть, якийсь секретний вход до фортеці. Оточуємо, оточуємо ворогів. Я думаю, тут секретний вход. Або щось інше секретне. Оооо. Вирішили військами напасти на нас. Можна їх тут щось дуже багато. Давайте тоді підходити до їхніх воріт. Що тут? Тут у кожній місії є кілька цих способів, щоб її пройти. Бачите, досліджувати, в принципі, територію тут корисно. Наші велетні атакують все це діло. Завжди це все дослідження карти робить якісь плоди. Секретний вход на їхню базу. В чому проблема, я не розумію. Б'ємо селян. Якісь паски чи що? А, ну бачите, так, секретний вход можна було б, але тут... Йолки-палки. Зараз втратимо купу народу, але ми йдемо на пролом. Не потрібні нам ці секретні ходи. Так, велетені, ну бабахні. Вперед, чуваки.
ще тролі повиходили. У мене навіть ліміт цей не повний. Так, у нас якась є заморозка. Якась фігня, це що? Так, це щоб хілитись. Поставимо сюди, а це щось на дварфів, я так зрозумів, де вони. А, я можу призвати золото чи що? Оце прикол, дивіться, я золото визвав. Нормальні такі в них абілочки. І конкурси цікаві. Так. Призвав золото, нормально. Яка сімбова. Що ви, друзі? Ідіть вийти дерево тут. Да нападайте, господи. Яу. Юа Вікторіус. Це прям чудово. Ну можна, на мою думку, таку сразу мізію, коли ти не звик грати за цих норманів. Нам доведеться знайти інший шлях. За нами стежать. Звідки? Хто стежить? Зачекайте тут. Так. Друзі, я всім дякую, хто дивився. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки, писати коментарі. Це дуже допомагає у просуванні відео. Також ви можете скачати собі цей український переклад субтитрів кампанії та озвучення українською за посиланням під відео. Відстояти тім на посібник на Steam. Все. Давайте, бережіть себе, бережіть своїх близьких, бувайте.